Добрий день, всіх вітаю. Я б хотіла запитати, чи видно мою презентацію? Так, бачимо. Єдине, так, що вона... не на весь екран поки що. Зараз, а так, на весь екран, так? Так, так, все гаразд. Супер. Тоді я тут спільно з Олегом, ми знаходимося у мене в кабінеті, за мною ви бачите карту, яку, про яку я сьогодні буду розказувати, от вона так виглядає. Це так, як ми здійснюємо міжнародні операції. У нас дві теми – і платежі, і як електронна комерція сприяє платежам. Тому от почнемо, щоб не втрачати час. Я не часто виступаю на конференціях, пов'язаних з фінансовим бізнесом, тому що я, в принципі, операційна людина, займаюся посилками. Два слова про Укрпочту до війни. Це величезна компанія, 11 тисяч точок. Ви знаєте, що якщо взяти всі банківські установи України, то їх буде сумарно менше, ніж відділень Укрпошти. 65 тисяч людей – це другий роботодавець в Україні, величезна команда. Якщо говорити про міжнародний бізнес, бо я якраз директор з міжнародного бізнесу, то в нас ми поєднуємо весь світ. До війни це було з аеропорту Борисполь, вилітали майже 50 рейсів щодня, тобто на різні рейси пасажирських авіакомпаній, 15 авіаліній, які ми використовували. Ми відправляли посилки по всьому світу і так збирали посилки. Чому це важливо для платежів? Тому що електронна комерція супроводжується і посилка, і платіж. Фактично, ми національна почта, всі знають, які в нас обставини в Україні, в плані, що у нас є велика конкуренція, є великий приватний оператор, який класно задає темп для, в тому числі, державної компанії, і що Укрпочта багато років не розвивалася, і тільки останніми роками почала вкладати в такий глобальний розвиток. Але на фоні інших національних почт Укрпошта – хороший оператор, насправді. Ми входимо там в топ-30 по нашим транзакціям, по якості наших операцій. Останнього року ми ввійшли в топ-10 по преміальній доставці ЄМС за рейтингами PVC. Тобто непогані в нас результати. Це все, звісно, було класно до війни. Потім у нас все це змінилось, як ви всі бачите. Так нас виглядають багато відділень, точно, ми ще не порахували, скільки точно цих відділень, але це точно десь буде сума вже 500-600 відділень в такому от вигляді вони є. Так виглядають 9 сортувальних об'єктів Укрпошти в різних областях і регіонах, там Бородянка і Чернігів, тут і Маріуполь є, ну, тобто тут картинки говорять самі за себе. Автомобілі у нас забрали десь 220 автомобілей. Вони або десь працюють в армії, або десь працюють на стороні окупанта, бо їх захватили, або вони в такому вигляді, як ви бачите. Чи зупинило це міжнародний бізнес, який генерує вам міжнародні платежі? Я думаю, що ви вже розумієте, що ні. І тут я б хотіла привести вам декілька таких цифр, для того, щоб ви зрозуміли, чому і що зробила Укрпочта для того, щоб і ваш бізнес, фінансовий бізнес, розвивався в цей складний час. Цифри ви самі і без мене почитаєте. Насправді, я коли... Напевно, нам повезло, що в перший день війни, на 24 лютого, була планова зустріч. Кожного місяця ми зустрічались по ковіду. Тобто в світі є ковід, всі почти в світі зустрічаються в Zoom, один раз в місяць статус по ковіду. І на 24 лютого була назначена ця зустріч. Тобто в перший же день війни я взяла слово на цій зустрічі і попросила всі почти світу не зупиняти транзакції до України. Тобто ніякого введення ембарго на прийом посилок із-за кордону на територію України. Ми попросили, щоб вони відправляли всі посилки Польща, Словаччина і Латвія, і потім Укрпошта їх якимось чином буде забирати. 24 числа ніхто не розумів, як ми це будемо робити, але ну, якби ми дали таку установку. Оця наша швидка дія дала можливість більшості наших клієнтів електронній комерції і навіть соціальним посилкам не зупинятися на певний час. І фактично, якби ми показали, там ви бачите таким зелененьким відсотки є. Для вас вони нічого не кажуть, але для поштової спільноти і професіоналів, які займаються міжнародною доставкою, ці показники – це показники передачі даних про вручення, про трекінг. Це найважливіше сьогодні в логістиці, бо недостатньо сьогодні доставити просто посилку, потрібно підтвердити, що ви це зробили в якийсь певний час, в такій-то території, такій-то людині ви це зробили, щоб закрити
покупку і завершити електронну комерцію, щоб потім вам не спровоцировати рефанд, повернення цих грошей з території України за невиконану доставку. Тому, коли Пошти світу побачили, що ми навіть попри війну робимо показники якості адекватні, навіть дуже класні, бо багато інших операторів фоткали цей слайд на інших конференціях, посилали в свою операційну команду і запитували, чи у них такі ж самі показники добрі, як і у нас. Бо в нас є війна, але ми все рівно стараємося. І ми зробили ряд операцій, щоб врятувати імпорт і експорт. То, що я говорила, як ми літали до війни, зараз у нас все зупинилось, і ми почали відправляти автомобілі, зараз я вам покажу, ми почали відправляти автомобілі в 12 аеропортів Європи, в різні країни, для того, щоб вивести пошту на експорт і забрати імпорт. Тому що дуже важливо було десь зробити цей обмін. В перший місяць це була Польща, потім ми додали інші країни, і зараз навіть там в Лондон їде наша вантажівка кожного тижня, я дуже рада, що вона везе наші посилки. Фактично, дивіться, тут от для вас інформація цікава про електронну транскордонну торгівлю. За даними митниці, минулого року було 62 мільйона посилок. Тобто платежів насправді ваших могло бути в електронній комерції набагато більше, тому що зараз в логістиці є така тема, як консолідація. Тобто в одну там 3-4 замовлення можуть сконсолідувати на якомусь фулфілмент-центрі там в Китаї і одну посилку відправити на територію України. Тобто для вас іще більше було посилок, ніж ці 62 мільйони штук. Із них 85% всього трафіку, який йде на територію України, це електронна комерція. Це там, де є платіж обов'язково. Або це одразу платіж онлайн, або це платіж так називаємо післяплата міжнародна. Ви знаєте, що зараз вона обмежена, і тому, наприклад, це одна із причин, чому такий великий і популярний бренд, як Bonprix, самому низу цього слайда, не відновив роботу на території України. Тому що їхня бізнес-модель була побудована на платежах післяплати, які зараз заборонені постановою переведення цих платежів за кордон. AliExpress, як самий популярний у нас, скажімо так, електронний гравець, досить довго був настроєний не відкривати операції на території України. Повірте, нереальними зусиллями ми їх заставили, скажімо так, відновити хоча б в 16 областях. Тобто є частина України, де неможливо фізично зробити замовлення з цієї області. Зараз обсяг самого AliExpress на території України – це тільки 35%. По зрозумілим причинам, ви розумієте, курс долара люди не можуть купувати, у людей інші потреби донатять на армію, зменшилось споживання, багато людей виїхало. Крім того, обмеження по локаціям, тому що не тільки ми, а ще і наші партнери, приватні оператори, не можуть доставити посилки в певну локацію. І саме тому великі і-комерси попросили в нас списки індексів, які не обслуговуються на території України. Але менш не з тим, всі відмічають, що якість гарна, і в принципі, якщо буде більш позитивна, буде більше позитивних новин від ЗСУ, то я думаю, що поступово ми і відновимо роботу на інших територіях для того, щоб збільшити нам посилки, вам платежі. Відділення, як ви знаєте, наші працювали, наші люди виходили прямо в такому форматі працювати. Це прямо перші дні березня ці фотографії, вони для мене досить теплі, тому що наші експортери були дуже раді, що Укрпошта працює. Тому що інформація, яку ми як ми сприймаємо ринок експорту, тобто наші українські виробники, яких є досить багато на території України, прекрасно можуть відправляти свої посилки за кордон, через Укрпошту, наприклад. І для цього вони там реєструють магазин на Shopify, на Etsy, на eBay. І цифри, які ми бачимо, вони дуже популярні. Майже 55 тисяч магазинів відкрито з території України на платформі Etsy. Etsy – це найбільший глобальний маркетплейс хедмейдерів, тобто це індивідуальні, як правило, виробники, дизайнери, хто робить на замовлення певну річ. В Україні ця тема дуже популярна, дешева, якісна робота, яку сприймають по всьому світу гарно. Ми 9-та країна в світі на платформі Etsy, на самому великому маркетплейсі хедмейду в світі, по кількості
продавці. Це дані 50 тисяч, дані безпосередньо від самого Etsy. Наступна популярна у нас в Україні – це eBay, і ми з ними робимо дуже багато спільних акцій. Насправді, сьогодні моя колега в Вільнюсі отримує нагороду від компанії eBay для Укрпошти, про це я ще трошки пізніше скажу. І ми маємо вже зараз навіть до 12 тисяч продавців з території України. Це, як правило, вже якби там на eBay діляться дві категорії – і виробники, і ті, хто перепродає колекційні товари, в тому числі марки Укрпошти, там активно перепродаються. Обсяг ринку, він досить значний. Я знаю, що після мене буде виступати представник Піоніра. Я дуже рада, що є компанія Піонір на території України, тому що в основному завдяки Піоніру і проходить багато операцій, пов'язаних з електронною комерцією. І сьогодні згадували, що війна допомогла відкрити частково операції PayPal. Замечательна тема, супер-класна новина, але насправді для електронної комерції питання PayPal не вирішено взагалі. Тобто немає можливості комусь українському виробникові прийти і зареєструвати свій магазин за кордоном без, ну, на тій платформі, де є вимога з PayPal працювати. Це неможливо зробити, і ця проблема залишається. І це, чому я прийняла це запрошення виступати на конференції? Ви не мій профільний бізнес, ви не наші партнери і навіть не наші клієнти. Але ви той учасник ринку, не наш конкурент, який може допомогти розвивати експорт ще більше. Тому що якщо ви будете вкладуватися також інструментами в ринок, то і посилок в Укрпочті, і в інших операторів приватних буде більше. Тому ми би хотіли, щоб ви трошки побачили цей ринок. І я розумію, це, можливо, не самі великі для вас кошти на районі, але повірте, для цих 55 тисяч хедмейдерів, які проживають на території України, це для там історії, часто плакати можна, бо того, що це, як правило, або мами з якимись особливими дітьми, або люди, які втекли з АТО ще в 14, ну, в території Донецька, Луганська, де проходило АТО в 14-му році, і електронна комерція дала їм можливість просто почати життя спочатку, просто врятувати свою сім'ю. Історій там дуже багато. Фактично, також перша реакція під час війни від електронної комерції, від ключових маркетплейсів, з якими ми підтримуємо зв'язок, була заблокувати всіх продавців з території України, поставити їх так називаємі канікули, тому що не можна було гарантувати, що взагалі буде відбуватися. І якраз моя команда і я особисто, ми активно почали дзвонити всім, кого ми знали, писати листи, просити не блокувати, тому що eBay, насправді перша реакція eBay була закрити ці 11 тисяч акаунтів. Тобто для відкрити акаунт заново – це певна процедура, яка вимагає певних дій, і це досить складно зробити, повірте мені. І якби класно, що ми по ітогам перших тижнів домовились, що навіть отримати додаткову комісію для стимул для українців. Тому ви бачите, що найбільш популярний, напевно, Amazon, ця новина пролетіла дуже активно. Я вже не думала, що вони дадуть відповідь на наш лист, який ми написали 5,5 місяців тому назад, але в вересні вони прислали новину, що на 12 місяців нульова комісія, якщо українці продають в Європу або Британію. eBay до кінця року тримає безкоштовні лістинги і без жодної абонплати. Це означає, що українці, які мали платити, наприклад, там 10 або 20% комісію за проданий товар, залишають ці гроші собі, реінвестують в імпорт, в розвиток маркетингу і таким чином ще більше отримують замовлень. Саме тому, незважаючи на те, що велика кількість людей виїхала фізично з території України, частина території окупована або йдуть військові дії, дуже багато всяких проблем з світлом, з виробництвом, з усім, ми відновили майже до 100% доходів відновлення експорту цього малого бізнесу з території України. Це стало можливим тільки завдяки тому, що експортери і ці платформи працюють спільно на те, щоб стимулювати попит з території України. І всі ваші інструменти можуть бути корисними саме для них. Дивіться, приклад, що можна робити. Є компанії, які зібрались разом і створили фактично офіційний перший такий брендовий маркетплейс українських виробників. Тому що якщо наші виробники стоять на Амазоні, eBay або Shopify,
то вони нічим не виділяються, особливо поміж інших виробників. Тобто люди, які йдуть купувати на Etsy або на eBay, вони шукають собі товар. Вони не шукають українського виробника на цій платформі, вони просто вибирають товар, який краще. Але є люди, які хочуть підтримати саме українців, тому вони йдуть, наприклад, на шоп Brave.ua, який був створений там півтора місяця назад, запущений офіційно. І є певна історія, як люди платять, є донейшени в United24. І я думаю, що ця платформа буде розвиватися. І такі приклади можна підтримати і інші такі платформи, якщо у вас є можливість фінансова або інституційна, або репутаційна, тому що було б дуже класно підтримати малий експорт. Сама Укрпошта давно вже займається популяризацією експорту. Я просто сама особисто по вівторкам на YouTube каналу Укрпошти веду стріми, запрошую в студію багато гостей, і ми просуваємо, ми показуємо реально практичні кейси. Це не про просто розказати історію якогось успішного продавця. Ми хочемо показати покрокову інструкцію, як відкрити магазин на eBay. Все. От як зареєструвати аккаунт в Піонірі, щоб отримати за нього ще кошти, і все пройшло нормально. Тобто це максимально там практичні речі, і я знаю, що багато людей відкрили свої магазини, використовуючи ці інструкції. Ми самі створили марку, яка не потребує представлення, да? Ми зробили цю марочну тему, і самі качнули, скажімо так, український e-commerce, і міжнародний в тому числі, тому що багато марок перепродавались в перші там тижні, особливо марка військова, ця сама перша наша про корабль, на eBay в перший тиждень більше мільйона доларів зверху продали українські ті люди, хто перекупляв Укрпошті марку. Тобто ще Укрпошта не відкрила свій магазин. Сьогодні у нас є магазин на eBay, і на Амазоні, і в нас є на Розетці, і Касті, і Промі. Тобто Укрпошта сама стала e-commerce гравцем своїм товаром і генерить онлайн непогані продажі. Насправді, для це було дуже дивно виглядало, але великі e-commerce не були готові і з точки зору технологій інтегруватись з таким виробником, як Укрпошта. Тому що в нас пікові продажі, багато вилітає продажів одночасно в якийсь момент, і для них це була теж велика проблема, як це все врахувати. Я от хочу сказати, що eBay сьогодні якраз дасть нам нагороду ввечері, присудили нам Rising Star, це типу восходяща звізда електронної комерції, ми був перша в світі пошта, яка відкрила свій власний магазин на eBay, на Amazon, і таким чином ми показуємо на своєму прикладі і іншим людям, і іншим виробникам з території України, що це можливо. Фактично, ми вже підійшли до того, щоб передати слово Олегу, і Олег розкаже про іншу історію Укрпошти, як ми впливаємо на фінансовий ринок. Моє прохання для всіх учасників фінансового ринку, якщо ви бачите, де ви хочете або можете підтримати український експорт в першу чергу, я думаю, що це цей час, коли потрібно об'єднатися. Укрпошта взагалі відкрита для будь-якої співпраці. От сама фантастична ідея, яку ви можете реалізувати для експорту. Я знайду варіанти, як її кудись прикрутити і з якимись партнерів, з eBay або з іншим, наприклад, фондом якимось зробити, або навчання, або якісь акції, або просто там підтримати. Я би дуже хотіла, щоб кейсів із України, продавців із України по всьому світу було набагато більше. Це не про мою роботу в Укрпошті, хоча я розумію, що я позитивно впливаю на кількість посилок в Укрпошті, але це навіть більше, ніж про... Зараз це задача спасти оцих маленьких експортерів, бо за ними стоять цілі сім'ї. І от подумайте добре з своїми маркетинговими командами, що ви можете зробити для оцих малишей, не для великих бізнесів. Великі бізнеси проб'ють собі дорогу на експорти самостійно, їм не треба допомога. Вони краще нас з вами знають, що робити в експорті. Але от наші маленькі виробники потребують нашої з вами уваги. Давайте подумаємо, що ми можемо спільно зробити, або ви можете зробити. І таких виробників буде більше. Передаю слово Олегу. Юля, перепрошую, є питання в чаті. Ми можемо спочатку Олег, а потім я повернусь. А, добре, домовились. Так, колеги, вітаю. Юля гарно розказала про те, як ми підтримуємо платіжний
бізнес, або, скажімо так, платежі українські, міжнародні платежі за рахунок міжнародного нашого бізнесу «Укрпошті», я зупинюсь дещо на іншому. На цьому слайді зображено те, яким чином порівняння рік до року в березні місяці, після того, як Російська Федерація почала військову агресію, яким чином обсяги переказів, які здійснює «Укрпошта», зменшились. Тобто вони зменшились більше, ніж наполовину. І ви маєте розуміти, що це березень місяць, це виплачували ще перекази, які були сформовані до війни. В квітні ця цифра впала ще наполовину і так далі. Звісно, розвивати перекази в перші місяці війни було досить важко розвивати, підтримувати. Тому ми пішли дещо іншим шляхом. Ми сконцентрувались на допомозі тому населенню, яке вимушено було переміститися з бойових територій на мирну Україну або за кордон. Ми активно почали пушити тему з міжнародними гуманітарними організаціями, такими як ОКБ ООН, ООН, Міжнародна організація міграції, Червоний Хрест, ЮНІСЕФ та їхні підрозділи щодо того, щоб усі українці, які або знаходяться на прифронтових територіях і доступ цих українців до діджитальних, скажімо так, пристроїв, таких як банкомат, відділення банку, ускладнений або неможливий, тому що там банк перестав працювати, або зникло світло. Разом з тим, ми, як «Укрпошта», маємо можливість туди їздити і доставляти і гуманітарну допомогу в натуральному виразі, або грошову допомогу. Таким чином, ми за час війни уклали досить швидко багато договорів з міжнародними організаціями. І якщо йти по черзі, то співпраця, наприклад, з ООН близько за перші, напевно, 4-5 місяців війни ми виплатили більше ніж 600 мільйонів гривень допомоги за допомогою наших переказів населенню, яке евакуювалося. Крім того, ми ці гроші доставляли населенню, яке було на прифронтових територіях, і де доступ клієнтів або доступ населення до банківських послуг був обмежений або зупинений повністю. Ми привозили їм готівку, гроші, вони змогли забезпечувати своє життя. Це допомогло їм протриматися. І зараз, напевно, вже там повідкривались банки, і вони вже повернулись до свого життя. Це стосувалося і Київської області на початку війни, якщо пам'ятаєте, Київської, Сумської, Чернівської області. Навіть після того, як ми звільнили нашу територію, ми перші туди поїхали, ми перші почали доставляти там жителям, які там залишилися на період тимчасової окупації, і пенсії, і соціальні допомоги, і в тому числі гуманітарну допомогу від міжнародних організацій. По-моєму, також були значні виплати, ви бачите ці цифри, близько півмільярда гривень ми виплатили на сьогоднішній день. Також у нас є співпраця з міжнародними компаніями, де вони представлені, де ми по міжнародним переказам виплатили близько там на сьогоднішній день 19-20 тисяч переказів на суму майже 200 мільйонів, і продовжуємо платити і будемо платити міжнародний трафік переказів. Також у нас був проєкт з «Укрзалізницею», де евакуйовані пасажири, які прибували з Донецької області, з Луганської області, коли вона ще була не окупована, отримували допомогу від
держави. Ми організовували робочі місця прямо в на вокзалах і видавали цю допомогу людям за допомогою переказів. Переїзд пенсіонерів. Ви знаєте, напевно, що у нас населення діджитальне на, як колись проводили статистику, на 2/3. Тобто близько 30% населення не мають жодного рахунку в банку і отримують свою пенсію, це, як правило, пенсіонери, які знаходяться у віддалених селах, і отримують цю пенсію за допомогою Укрпошти. Ми возимо. Ці ж пенсіонери, вони після початку військової агресії переїхали в мирні території, і ми їм за допомогою, тобто разом з пенсійним фондом, погодили, скажімо так, процедуру виплати їх пенсії через поштовий переказ. Переказ коштів, і от на сьогоднішній день це близько більше півмільйони гривень, півмільярда гривень пенсії ми виплатили за допомогою переказів. Як тільки почали деокуповувати наші військові території, ми перші були після військових і заходили на деокуповані території. Аналогічно, під гідою міжнародних гуманітарних організацій, ми доставляли туди і доставляємо на сьогоднішній день грошову допомогу, оскільки там не то, що немає ні відділень, ні банкоматів, там немає електроенергії, там немає зв'язку, там нічого немає, але наші пересувні відділення, ці поштові перекази, скажімо так, доставляють людям. Коротко, якщо говорити про взагалі, то за цей період ми так підрахували, от, власне, дякую за запрошення на Global Payments, тому що ми до цього не рахували, тут вирішили підрахувати, то більше 2 мільярдів гривень ми за період, от, буквально з початку війни, ну, звісно, в березні їх не було, там в квітні почалися перші виплати, тому там за останні, скажімо так, 6-7 місяців ми виплатили близько 2 мільярдів гривень за допомогою на через нашу платіжну систему, внутрішню державний платіжну систему, поштовий переказ, ось виплатив близько 2 мільярдів гривень цих переказів. В основному це внутрішньо переміщені особи, а також населення, яке зараз проживає на деокупованих територіях, ми проводимо виплати. Другий, скажімо так, напрямок нашої діяльності – це еквайринг. Еквайринг ми не зупиняли, навпаки, ми його розвивали. Ми розуміли, що діджиталізація повинна прийти в кожне село. Кожне село, яке зараз обслуговує Укрпошта, і де немає, ну, скажімо так, діджитал-інструментів для того населення, яке там проживає, щоб можна було там знімати готівку, поповнювати картку і так далі. Банкомати, банки далеко знаходяться. Тому ми не зупинили розширення нашої мережі посттерміналів. На сьогоднішній день вона складає близько 9 тисяч, до кінця року буде 9700, майже 10 тисяч терміналів, які встановлюються у всіх автоматизованих відділень, а хотів наших автоматизованих відділеннях. Хотів би зауважити, що ми плануємо до кінця року автоматизувати усі стаціонарні відділення по всій Україні і забезпечити їх терміналами і можливістю населення знімати готівку, поповнювати карту, ну і, звісно, там проводити транзакції, купувати щось у відділенні Укрпошти, там відправляти посилки і так далі, ну, подібне, тобто наш основний вид діяльності. І що саме цікаво, що на наступний рік, і, власне, це буде, напевно, досягнення у нас протягом наступного року, а є амбіційні плани протягом першого півріччя наступного року діджиталізувати усю сітку Укрпошти. Тобто відділення, пересувні відділення, які зараз, згідно графіку, доїжджають до найбільш віддалених сел, будуть обладнані терміналами для листонож, для операторів, які їздять на цих машинках, для начальників відділень.
Ми повністю будемо відмовлятися від папірців, буде обслуговування і оплата платежів, і виплати пенсій, соціальних допомог, зняття готівки і так далі. Воно буде, ну, звісно, на терміналі в один клік. Таким чином, наступному році у нас є мета оцифрувати всю Україну, абсолютно всю Україну. І, скажімо так, добитись до того, щоб не 30% клієнтів не мали рахунку у банку, а 1% українців не мали рахунку в банку. Але для цього треба нам банк. Ну, але це вже питання інше. Також хотів би зауважити, що у нас є досить гарна послуга, вона називається «З карти додому». Ми зараз з Мастеркардом проводимо перемовини, і ми будемо запускати національну таку компанію, я думаю, що в нас вдасться. Коли люди, які знаходяться на деокупованих територіях, а я думаю, що найближчим часом цих територій буде збільшуватися і в Херсонській області, і в Донецькій, і в Луганській, зможуть отримувати свою пенсію, яку вони отримували на карту і не могли виїхати, ну, були в окупації, і зараз не можуть виїхати, тому що там ускладнений рух, немає електрики, немає банків найближчих, могли отримувати цю послугу завдяки свої кошти завдяки нашій послузі «З карти додому». Коли заходиш на нашу сторінку, робиш переказ нашої карти, і ми доставляємо ці кошти готівкою. Це може робити наш пенсіонер, наш отримувач соціальної допомоги, не наш, а банківський пенсіонер, банківський отримувач зі своєї карти, а також їх родичі, знайомі, рідні, які знаходяться на мирній території і хочуть допомогти своїй бабусі, дідусю або тим, хто залишився на деокупованих територіях, коштами, щоб люди могли там прожити до відновлення світла, до появи там банків, до появи там інфраструктури, магазинів, тому подібне, до повноцінного життя. В мене все, колеги, дякую. Що є запитання, будь ласка. Повертаємося до вас. Так, питання були поки що до Юлії, а потім буде від мене до Олега. Юля, якщо ви бачили, в чаті там є питання щодо Державної пошти Сполучених Штатів Америки, можете, будь ласка, прокоментувати, чому вони зупинили, чи знаєте ви, чому вони зупинили відправку посилок в Україну і коли це може змінитися? Дивіться, по-перше, вони не зупинили. Ці посилки йдуть, просто, можливо, вони обмежили певну категорію відправлень, тобто пріоритетно, тому що вони не бачать прямих рейсів хоча б в сторону України, хоч якимось чином. Тому в нашому бізнесі там є 8 категорій відправлень. Я точно знаю, що йдуть звичайні посилки, не пріоритетні, і йдуть дрібні пакети вагою до 2 кілограм, вони абсолютно нормально йдуть, ми їх отримуємо, доставляємо. Вчора вони дивилися якраз наш бюджет на наступний рік. Вони не Сполучені Штати, їхній імпорт до України впав десь на 50%. Якраз вчора це дивилася, але він точно є, і ті, хто хоче, то може відправляти. Фактично, і тих країн, з якими я ще борюсь, щоб вони відновили, це країни Латинської Америки, там Чилі, Аргентина, от вони не приймають. Корея недавно відновила, а так всі нормальні країни світу відправляють до території України без проблем. Доставка в Грузії теж працює, звісно, через 3 пересадки в Європу, але вона нормально працює, напишіть мені, я вам дам більше інформації. Дивіться, насправді ми весь світ обслуговуємо, вивозячи ці посилки в Європу і далі підвантажуємося під ті самі там 15 авіаліній, з якими працювали раніше. Тому майже весь світ у нас без обмежень на експорт. Так, зрозуміло. Дякую. Я сподіваюся, ми частково колегам допомогли. Якщо не заперечує Юля, я контакти дам Тетяні і Ользі, якщо будуть додаткові питання, тоді спробуйте з'ясувати безпосередньо. І до Олега, і до Юлії в мене питання. Позаминулого тижня, після прийняття відповідного закону, прийняття якого ви домагалися останні, мені так здається, років 8 десь так, була певна комунікація від вашого основного конкурента. Чи можете якимсь чином прокоментувати, чим колеги можуть бути незадоволені і як ви до цього ставитесь?
Ну, дивіться, колег запросив наш генеральний директор на відкриту дискусію. Поки що вони не прийняли запрошення, чесно кажучи, прийти на онлайн-дискусію, щоб публічно це обговорити. Тому що насправді по хорошому рахунку немає якихось супер обмежень. Для них взагалі немає обмежень. Єдине, що їх не влаштовує, що раніше існувала комісія регулювання зв'язку, вона контролювала тільки Укрпошту. А зараз комісія, ну ця структура державна, вона буде здійснювати нагляд за всією поштовою галузю на території України. Тобто я дуже поважаю наших колег. Вони дають на я сама працювала в Новій Пошті досить довгий час і маю там багато друзів. Все класно, але ну якби. Ви пам'ятаєте історію, коли Укрпошта хотіла отримати еквайринг, це було декілька років тому назад, і що Нова Пошта подала в НБУ, на НБУ в суд за те, що Укрпошті по якійсь іншій процедурі нам ну, дозволили відкрити цей еквайринг. Просто я нагадаю суть того конфлікту, що було та декілька років тому назад, вона заключалась в тому, що в нас немає можливості створити окрему юридичну особу, бо ми державна компанія на одній юридичній особі. Ми акціонерне товариство Укрпошта, і ми на неї відкривали еквайринг. Нові Пошті не сподобалось, бо Національний банк просив, коли вони відкривали еквайринг, відкрити нову юридичну особу. Це була суть претензій там декілька років тому назад. Аналогічна ситуація з поштовим законом. Оскільки колеги з Нової Пошти не прийняли запрошення в публічній плоскості обговорити цей закон, складається враження, що якби закинули тему, пошуміли, відкатились назад і поки не коментують нічого. Тому що із закон насправді дуже прикольний. Дозволяє електронну марку зробити, щоб в нас була цивілізація в країнах світу. Узаконює почтомати, послуги кур'єрської доставки, забирає радянські там бандеролі, які взагалі нікому не потрібні вже. Тобто мільйон класних речей і саме важливе. Ми не можемо без цього закону приєднатись до Європейського Союзу. Тобто різниця між європейськими поштовими законами і українським, вони майже один в один. Ми маємо, хочемо ми цього, не хочемо. Ми маємо приєднатися до європейського законодавства, якщо держава Україна прийняла рішення рухатися в Європу. Тому це тільки питання в популістичній темі. От рішили пошуміти. Давайте пошумимо. Можемо Балаклеєвичу в Ізюмі це зробити. Ви бачили, у нас дуже зараз останнім часом дуже класна комунікація з ними. Бо ми дійсно, як ви пошуткували в цій картинці в Фейсбуці, Нова Пошта і Укрпошта так швидко намагаються добратися до нового деокупованого місця, що в якийсь день вони приїдуть раніше, ніж ЗСУ туди. Я рада, що наші партнери так роблять, і ми всі розвиваємо економіку країни. Дуже дякую за відверту відповідь. Я сподіваюся, що колеги з Нової Пошти, які сьогодні також з нами, почули, що загроз для них нема. Дуже дякую. Тоді, колеги, ще раз дякую за доповідь і за таку докладну інформацію. Ми зрозуміли, яким чином ми можемо допомогти собі і допомогти вам. Я думаю, що цю комунікацію ми окремо продовжимо. Дуже дякую.